Тиск на ЗМІ. Миколаївський центр журналістських розслідувань бореться за приміщення редакції з чиновниками. Кореспондентів інтернет-видання примусово виселило з орендованого офісу, посилаючись на необхідність проведення ремонту в будівлі. Медійники мають намір захищати свої права через суд. Все, на роботу потрапити не можу. Зачинені двері та змінені замки. Потрапити у приміщення редакції зранку робочого дня журналісти не можуть. В приміщенні у нас знаходиться велика частина нашого майна, це меблі, в першу чергу, також там знаходиться архів наших розслідувань, яким ми часто користуємося для проведення нових журналістських розслідувань. Напередодні представники робочої групи, що складалася з чиновників облдержадміністрації та депутатів обласної ради, без повідомлення, наголошують журналісти, намагалися вивезти їхнє майно з будівлі у невідомому напрямку. Завадило цьому лише втручання правоохоронців, які стали на бік орендарів. Вони погодилися про те, що це питання потрібно вирішити в правовій площині через суд. Поки йдуть ваші розбирательства, ніхто нічого сюди не забирає. Є рішення суду, ні вопрос, вони збираються, виїжджають, або ж наоборот. Після висновків правоохоронців представникам робочої групи нічого не залишалося, як покинути офіс центру розслідувань. Втім, журналісти зазначають, що пішли вони все ж не з пустими руками. Сталася взагалі дивна історія. Не забравши наші речі, чиновники вкрали нашу поштову скриньку, яка висіла на першому поверсі. Ми просто були здивовані, навіщо було це робити. Але факт є факт, поштової скриньки немає. Офіційна причина виселення, яку чиновники озвучили для преси, це ремонт в аварійній будівлі на Нікольській, де й розташована редакція центру. Але ще у вересні місяці, каже Ярослав Чепурний, коли готувалися папери для продовження оренди, незалежні експерти не побачили ніякої загрози руйнування. Загальний фізичний стан об'єкту задовільний. Більше того, журналісти кажуть, що не отримували від чиновників жодного повідомлення про намір розірвати договір оренди. Тож ситуацію, що склалася, розцінюють виключно як тиск на засоби масової інформації з боку влади. В своїх матеріалах ми торкалися і дій правоохоронців, і дій посадовців державних органів влади, і місцевих органів влади, суддів. Ну і тому заборона нам просто потрапити до нашого робочого місця, щоб користуватися тим архівом, який в нас є, ми вважаємо це як тиск на ЗМІ. На даний момент управління капітального майна облдержадміністрації подало на журналістів до суду за незаконне перебування в приміщенні. Розслідувачі готують зустрічний позов. Дата засідання поки що не визначена, тож історія тільки-но набирає обертів. Лариса Євсєєва та Даніїл Сліж для «Об'єктиву».